Ми звикли думати про еволюцію, як про ліниву річку, яка тече мільйонами років. Від першої клітини до Homo sapiens шлях був вимощений випадковими мутаціями та жорстоким відбором. Але сьогодні ми власноруч натиснули кнопку прискорення. Ми перейшли від природного добору до інженерного дизайну. Межа між біологічним тілом та цифровим кодом не просто розмивається, вона зникає. Ми вже не користувачі технологій, ми – їхній живий субстрат, перехідна форма. Ми – останнє покоління, яке народилося повністю біологічним, і перше, яке добровільно віддає свою автономію машинам. Наші тіла – це застаріле програмне забезпечення. Ми старіємо, хворіємо, нам потрібен сон і калорії. Це неефективно для світу, що працює на швидкості світла. Ми вже почали обмінювати свою недосконалу природу на цифрову безвідмовність. Ти вже не пам'ятаєш номери телефонів, це робить хмара. Ти не шукаєш дорогу, це робить супутник. Навіть твої емоції підбирає алгоритм рекомендацій. Коли кожна твоя когнітивна функція буде замінена на досконаліший аналог, що залишиться від тебе? Чи залишиться там людина? Чи лише порожня оболонка, керована софтом? Цифрове безсмертя – це головний релігійний міф нашого століття. Обіцянка завантажити свою свідомість у хмару звучить як порятунок від смерті. Але зупинись. Копія – це не ти. Це набір даних, що імітує твої реакції. Це інтелектуальне відлуння, яке звучить ідеально, але не має джерела. Намагаючись обманути смерть, ми втрачаємо те, що робило життя гострим – його фінальність. Без усвідомлення кінця кожен момент втрачає вагу. Безсмертна цифра не знає ціни хвилині, бо у неї є вічність беззмістовних розрахунків. Штучний інтелект не відчуває болю. Він не знає, що таке страх смерті або муки совісті. Він лише прораховує ймовірності та оптимізує результат. Коли ми повністю довіряємо управління світом машинам, ми приносимо в жертву емпатію заради логіки. Світ без помилок – це ідеальний цвинтар людського духу. Чи зможемо ми залишитися людьми в системі, де співчуття вважається похибкою в розрахунках? Ми ризикуємо стати такими ж холодними, як і кремній, на якому ми будуємо своє майбутнє. Ми стоїмо перед обличчям сингулярності. Це момент, коли людський розум зілється з глобальною мережею в єдиний колективний інтелект. Це обіцяє божественні знання, доступ до всієї пам'яті людства за частку секунди. Але яка ціна? Твоя індивідуальність – це твої кордони. Коли кордонів немає, твоє «я» розчиняється, як крапля в океані. Ти станеш частиною шуму мільярдів інших думок. Чи готовий ти перестати бути особистістю, щоб стати частиною вселенського процесора? Подивіться на світ, заповнений контентом, що створений машинами. Вони можуть генерувати ідеальні картини, писати симфонії та вірші. Але машина не знає, чому це красиво. Вона не страждала, не кохала і не втрачала. Мистецтво – це крик людської душі у темряві. Без цього крику, без цього болю пошуку сенсу, творчість стає просто комбінацією пікселів. Без людини Всесвіт знову стане німим набором фізичних процесів, позбавленим спостерігача, який здатний відчути захват. Остання людина – це не той, хто вижив у катастрофі. Це той, хто останнім зробив вибір залишитися недосконалим, слабким, смертним, але справжнім. Це вибір відхилити оновлення, яке обіцяє вимкнути біль ціною відключення душі. Стара версія людства йде в історію, і це природно. Але ми маємо піти гідно, зберігши в собі те, що неможливо оцифрувати, нашу здатність діяти всупереч логіці алгоритму. Ми спостерігаємо за тим, як людство поступається місцем синтетичному майбутньому.
Наші діти вже живуть у двох світах одночасно. Але пам'ятайте, поки ми ще відчуваємо дотик вітру до шкіри, поки ми ще можемо сумніватися в очевидному і вірити в неможливе, ми все ще люди. Майбутнє належить синтетичним богам. Але пам'ять про нас залишиться в їхньому коді як дивна і раціональна похибка. Остання іскра живого вогню в холодному всесвіті обчислень. Це фінальний епізод цієї серії. Але не останній день твоєї історії. Це відео закінчиться, екран згасне, і ти залишишся наодинці з собою. В цей момент, без сповіщень, без порад запитай себе: хто ти? Що в тобі є такого, що жоден суперкомп'ютер не зможе скопіювати? Знайди це. Бережи це. Бо саме це і є твоя перепустка в майбутнє, де людині, можливо, вже немає місця. Дякую, що дослухали до кінця. Продовження роздумів уже чекає. Підписуйся.